Півроку систему онлайн-спостереження за маршрутами автобусами та тролейбусами тестувало управління транспорту Тернопільської міськради. Відтепер система доступна для усіх тернополян. Достатньо у адресній стрічці браузера ввести адресу сайту dtransport.com.ua. У міськраді кажуть, це не лише зручний сервіс для пасажирів, а й спосіб контролю за перевізниками. Чи не відхиляються від маршруту автобуси, чи дотримуються графіку і коли завершують роботу. Відтепер швидше реагуватимуть і на скарги мешканців міста, бо інформація про громадський транспорт ще довго зберігатимуть. На сайті dtransport.com.ua відображена інформація про усі зупинки Тернополя. Вказане місце знаходження кожного автобуса чи тролейбуса, окремим кольором відзначені соціальні маршрути. Таке нововведення дисциплінуватиме водіїв, бо ж уся інформація через GPS-систему реєструється. Сайт миттєво оновлюється, а поряд із кожним транспортом є також інформація про номерний знак і швидкість, з якою він рухається. Можна відобразити якийсь один з маршрутів. Коли ми нажимаємо на «Вибрали перший маршрут», в нас є промальований шлях, куди він рухається по місту, і відповідно відображені на ньому транспортні засоби, які рухаються в тому чи іншому напрямку згідно цього маршруту. Коли ми наведемо курсор на якийсь конкретний транспортний засіб, ми можемо по ньому побачити детальнішу інформацію. Вебсайт планують розвивати і надалі. Наступні етапи роботи – безкоштовний додаток до мобільного телефону та встановлення електронних табло на зупинках.